шок-контент, посів ріпаку. Наш тракторець Юто. Ось позичили таку сівалку. Ось назва її, 2,5 метри захват. В принципі, в нас не дуже вироблено добре. І після того, вчора, як нас вигнав дощ, зробилася така, як сказати, корочка. От. Волога є, але оця кірочка тверда і виходить, що не сильно виходить прорізати. В принципі, ось як можна глянути, ось є насінина зверху. Так подивитися, то насіння трошки є, може де-не-де, ось. Є де-не-де насіння зверху, але не сильно багато. Але проблема в тому, що бачите, багато є такої грудки. І це трошки мені не подобається. Ну, виходить, що мілко сію. 2 сантиметри десь. Ось це посіяне вже, це не посіяне. Якби вчора зразу після Європака сіяв би, то був би результат. А так виходить, що дощ заплескав трошки. І виходить трошки недобре. Ну, будемо пробувати. Вийде, то вийде, не вийде, то буде погано, але що зробимо. Буду сіяти, бо зараз вже все починає темніти швидше. І потрібно чим поскоріше посіяти. Дав тут відсіви. З тої сторони також дав відсіви. Вон ще кусочок навіть не заєвропачено, але зараз десь має вже приїхати МТЗ і далі вже підготовити той кусочок, там всередині ось такий остався. А це я вже сію сюди, в цю сторону. Так що я думаю, що в Ютубі такого точно не було, особливо таке поєднання Юто і така сівалка. І ось такий нас ріпачок Lima Grain Амбасадор. Сіємо десь півмільйона, може навіть трошки більше, на гектар. Маса 1000, в нього 7 грам. Так що ось так. Десь виходить 3,5, 3,7 кілограма на гектар висіває. Дуже класно, що сівалка точно, ну, можна точно виставити, дуже зручна така в використанні. Ну, ми ще не попробували, але по словах власника і взагалі, як він налаштовував її, ми важили все. Ось ці контейнери ставили і важили, то, в принципі, непогано. Так що, погнав я далі, ще щось, може, вам покажу. Не знаю, чи видно, чи ні. Уже от я стик майже доробив до того, де має бути підготовлено. Чекаю, зараз вже десь має під'їхати. Буде мені готувати, а я буду сіяти. Зараз включу ще вспишку, може буде краще видно. О, вспишкою краще. Тепер подивимося. От, я бачу ось тут. Тут у нас є але, в принципі, можливо, ми ще заїдемо катками тут, трошки прижмем і трошки, як то кажеться, грудка розіб'ється. Але трошки ми ризикуємо з цим посівом, бо поспішили трошки з оранкою, бо хотіли посіяти. І ці трошки дощики почали ляпати, коли почали це все робити. Але не знаю. Думаю, що щось вийде або не вийде. Як то кажеться, хто не ризикує, той не дискує. Будемо бачити. Думаю, буде вам цікаво, чи щось вийде, чи ні. А так, будемо працювати далі.
приїхало підкріплення. Зараз буде заходити ось сюди. І будемо далі працювати. От. Пішов працювати, але бачите, проблема є в цьому, що колеса, не знаю чому гідравліка там не піднімає колеса до кінця, і ось є трошки видно колія. Ну, воно не сильно там. Нічого там воно не втрамбовано, ось руками можна спокійно розгребти, так само і сушник розгребе, але трошки не по красоті. Ось бачите, земля мокра, зараз оцей стик буду вже зразу сіяти. Вже вечоріє, як завжди робота в полі, це до ночі. Розраховуєш на одне, виходить друге, поломки різні, це техніка. Але нічого. Плануємо завтра зранку приїхати, закаткувати зразу, щоб ну, за ніч волога так-то не втече. Вітру нема майже. А от днем завтра може піти. То потрібно закаткувати. Можливо, десь є зверху насіння, воно прикаткується. Грудка розіб'ється трошки, надіюсь. І це. І все. Будемо далі сіяти. Тут, бачите, такі ще є прутики стрільчасті, чи як їх правильно, ні, пружині, це не стрільчасті, це пружині. Ось такий цепок, не знаю, чи сильно він допомагає. Ось так іде тут система, от тут видно. І, виходить, міжряддя у нас тут 12,5 виходить, але ми тут глушаться ці входи, ми заглушили, і виходить, що в нас міжряддя буде по 25. Так що, думаю, буде цікаво, аби тільки воно посходило. Подобається ріпак тим, що засипав трошечки і їздиш собі все поле, катаєшся. Треба досипати. Нагадую, що ми мінеральне перед цим внесли. Тому зараз тільки сіємо сам ріпачок. Так що погнали далі. Зразу вчора посіяли, сьогодні вже вносимо ґрунтовий. Вітру нема. От ще хотів показати, як закаткували. От каточки. Зараз покажу поближче. Ось така красота. Побачимо, чи буде щось з цього ріпака. Ось такими каточками працювали. Наш юмзик. Каточки 6-метрові. Дуже непогано себе показують. І зробили таку ляльку. Так що, будемо надіятись на ріпачок, що він зійде. Вносимо ми дефендерський препарат Соранет. 2 літри на гектар. І також даємо кломазона 200 грам на літр, 480-го. Так що ось. Через тиждень показує дощ. В принципі, волога є, але треба обжнивуватися, тоді можна, щоб і дощ йшов уже на ріпак.